Серега, Серега! Привет! Бей! Что за нас, кто за вас? Я понимаю, стояли бы здесь богатые. Да, право же, ходите по своей земле, куда я хочу. Так это правильно, он сегодня продает себя. Полиция, полиция, будь ласка, забезпечьте правопорядок. Тихо, ёпка! Тихо, Тихо! Забезпечьте правопорядок. Полиция, что вы не делаете? Что вы не делаете? Сталин, держи! Ганьба, блядь! Давно не горіли! Давно не горіли! Поліція, давайте забирайте! Вон же вони там б'ють нас! Давайте, забирайте, вон стоять! Отже вам якраз покажемо всіх, хто тут стоїть! Прийшли, чого? Тітушек охороняти? Чи що прийшли? Ви не командуєте? Ребята, ви не командуєте? Ти хто? А ви хто? А ти хто? А ви мені руками не трогаєте. А чому? А потому що. А я тебе хочу погладити. Ти дуже хороший. Сережа, ну сніми фотографію цього пацанчика. Такий клас. Рукомодяк. Да, рукомодяк. Лучше б ваші родителі презервативи використовували. Держи. Я не скорбляю. Я держу. На цих кадрів не звертаємо увагу. Так ці кадри теж проти Порошенка. Ні, проти, які зараз стоять. Зараз збираємося і йдемо пішки. Если колонна пойдет, дадут. Конечно. Их там хуйня. Так давайте баннеры разворачивать. Не, я просто говорю, их вообще, мы колонна пойдем, если что. Колонну они не остановят. Нет. Сбираемось все тут и пойдем по такой. Людей, які тут стоять. Оля, ганьба! Друзі, ми зараз тут чекаємо, я вас дуже прошу, будьте спокійно, нас можуть спровокувати на суд. Олі, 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 Олі! Будьте спокійно, не провокуйтеся. Так, зараз я вам все поясню, будь ласка, спровокуйтеся, спокійно пройдемо. Забороняться проходити. Чому ти тебе не пропускаєш? Знаєш, що таке 23-та Конституція? Ви не можете обмежувати мої... Я теж знаю. Лицо знакомо, фотографируєш? А какой? Какой личик? О, этого пацанчика, смотри, какой личик классный. Смотри, видишь? Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? А что ты за? Сколько тебе лет? А где твои ноги? А что ты с ними? Номерочек свой дай. Номерочек. Красавец. Проходимо!
Кто вы? Участковый? Да. Участковый? Конечно. А какое вы отношение здесь имеете? Какого громадского порядка? Какого громадского? А вы Конституцию изучали? Конечно, изучали. А я имею право на мирный протест? Я вас отвечаю. Вот вы только что человека... Вы препятствовали. Вот вы препятствовали. Драки нет. Какие руки? От кого? От ваших тетушек? Куда вы уходите? Наташа. Есть пресс-служба головного управления национальной поліції в Київській області. Звертайтеся в пресс-службу, вам там все пояснять. Ні. Є народ України. Є народ України, якому ви пояснення обв'язані давати. Слуги, ви наші слуги. Ми вам тільки за це платимо. Ви своєго кармана, я за народ. Душу тіло припало. І покажемо, що перепуга сколько, блядь. Ой, перепуганий. Сюди. А це моя галина, бля. Йо, так я жити, вижду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Відставка! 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 Біжаня, привіт, це нормально. Кошмарим. Міша, привіт, передай. Хорошо. Відставка! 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 Бойся, сучий потра! Стоять, дрожать, писать под себя! Відставка! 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 Бери шинель, пошли домой! Відставка! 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 Титушка! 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 А, ребята! Ой, блядь! Это сука так от народа боится! Ребята! Вы
Сейчас украду, слышишь? Конечно. На будке то вообще офигенно. Вот это так было. Вот это было. Ми вітаємо всіх, хто зараз тут знаходиться. І ми сьогодні розпочинаємо всеукраїнську акцію гуркоту народного гніву. Сьогодні перша акція, але традиційна вже з цим приїздом в Козин. З кількома вимогами. Зараз я передусім хочу пояснити правоохоронцям, які стоять тут. Які без балаклав, які не ховають своїх облич, які дивляться нам у вічі. Ми тут з кількох причин. Перша причина. Ми вважаємо, що цей головний корупціонер-олігарх повинен піти у відставку. Оскільки фактично в країні не відбувається жодних реформ. Друга річ. Для того, щоб не було знову такої корупційної складової, ми хочемо, щоб був антикорупційний суд, щоб НАБУ могло нормально діяти, щоб справи, які вона розслідує, по першим особам елітної корупції, судом розглядалися. Наступна річ. Ми хочемо, щоб був новий виборчий закон, щоб не тільки олігархи могли проводити своїх людей в парламент, щоб народ нарешті міг проводити людей в парламент. Ми також вважаємо, що має бути держава в нашій. Також ми вважаємо, що дуже швидко можна розпочати зміну в країні. Ми маємо план сьогодні, хто його не знає, на нашому сайті.